Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альопін. Не скажу, що зварювальний апарат геть необхідна у побуті річ. Але іноді господарі, особливо за міських будинків, бідкаються. Якби ж він був зараз зі мною 2 хвилини, і все вирішено, а так доводиться годинами чекати на зварювальник. Якщо ви саме із таких і зважилися на придбання газозварювального апарату, все, що треба знати про його вибір і експлуатацію, сьогодні консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Побутові споживають до 200 амперів, напівпрофесійні – до 300, а професійні – 300 і більше. Система подачі дроту змонтована безпосередньо в руці, що додає зручності і безпеки в роботі. Велика перевага побутових трансформаторів в тім, що вони найменші серед аналогічних агрегатів, а отже, наймобільніші. Зазвичай в комплекті з такими зварювальними трансформаторами йдуть дроти, затискачі та кілька простих інструментів. Зварювальні трансформатори майстер-класу мають перемикач між однофазним та трьохфазним режимами роботи. Це дає змогу працювати і вдома, і на виробництві. Такі агрегати потужніші за попередні, що дозволяє використовувати більші за діаметром електроди, а відтак зварювати 8-мм арматуру та різні ковані елементи. В них є вентилятор, що значно подовжує час безперервної роботи. Ще одним зручним елементом є механізм точного регулювання зварювального струму. А от для делікатних робіт використовується інший агрегат – напівавтомат. Вони дають тонкий, майже непомітний шов. Вибір зварювального апарату, звісно, дуже важлива справа. Але ще важливіше – навчитися користуватися ним абсолютно безпечно. А правила техніки безпеки такі – заземлення агрегату, захисний одяг та маска, невологе сухе приміщення. При роботі з агрегатом необхідно протипожежний захист. І порада наостанок. Якщо приміщення, в якому ви працюєте з агрегатом, вологе і сире, а підлога у вас бетонна або ж земляна, обов'язково використовуєте гумовий килимок або ж настил із дощечок. Подбайте про власну безпеку. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!